У зв'язку з реорганізацією Державної податкової служби України була створена нова структура – Міністерство зборів і доходів України. Відтак, податкова служба Хмельниччини тепер називатиметься Головне управління Міндоходів у Хмельницькій області. У зв'язку з цим було звільнено з посади начальника Хмельницької державної податкової інспекції та призначено на посаду Хмельницької державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів Руслана Мединського. Наказ на призначення зачитав Володимир Михайлович. Призначення Мединського Руслана Леонідовича, порядку переведення на посаду начальника Державної податкової інспекції у місті Хмельницькому, Головного управління Міндоходів Хмельницької області, звільнивши з посади начальника Державної податкової інспекції у Хмельницькому Хмельницькій області Державної податкової служби. Встановити Мединському Руслану Леонідовичу посадовий клас згідно з штатним розписом та присвоїти 9-й ранг державного службовця. Володимир Михайлович подякував начальнику Державної податкової інспекції міста за проведену роботу. Проте наголосив, що окрім цих досягнень у новоутвореної структури є ще чимало справ, серед яких найголовніше – легалізація зайнятості населення. Є ще багато роботи, які ви повинні проробити. Це і легалізація робочої сили, і виплата заробітної плати у конвертах, і тіньова зайнятість населення. Руслан Мединський, в свою чергу, запевнив, Державна податкова інспекція забезпечуватиме виконання поставлених завдань. Від себе хочу подякувати за довіру, хочу запевнити, що дійсно наш колектив міської податкової інспекції спроможний виконувати і надалі ті поставлені завдання. Десь в чомусь буде оновлено нашу роботу, переглянуто напрямки, але в цілому ми готові виконувати доведені Міністерством доходів і зборів завдання і забезпечувати наповнення бюджетів усіх рівнів, в тому числі і місцевий бюджет, де в нас є багато питань, які ви озвучили, в тому числі і легалізація заробітної плати, тіньова зайнятість населення та інші питання. Щирі вітання зі старим новим призначенням висловили присутні на засіданні перший заступник Хмельницького міського голови Олександр Вінніков та представники громадських організацій.